Всім привіт! Сьогодні дуже прекрасна погода, кінець вересня, і сьогодні ще плюс 28, може буде ще жаркіше. Плюс я напився дуже смачної кави, яка кава, дивіться в описі каналу. Ні, не буду тягнути інтригу, кава допі, ота, що й завжди ми п'ємо. І мене, ну, прямо переповнює енергія, енергія сонця, енергія кави, енергія ентузіазму. До речі, про ентузіазм. Це частинка назви цього каналу, на який ви потрапили раніше. Цей канал називався «Юний ентузіаст». Це було не про мій вік, це було про підхід до різних справ. Тобто з ентузіазмом, з запалом, з якоюсь надією і вірою, що все получиться і все попробувати. Якщо не получиться, то нічого страшного. Головне попробувати і поняти, получилось чи не получилось, моє чи не моє. Але не всі це розуміли. Казали, що тобі вже там стільки-то років, а ти ще називаєш себе юний. Ну, насправді, я не називав себе, це була назва каналу, це була концепція, це було, ну, такий моє, якби, життєве кредо, підхід до різних отаких справ. Але не всі це розуміють, мені просто вже надоїло це пояснювати. І дехто вже замітив, що канал просто перейменувався і називається він тепер «Ентузіастед». Це може звучати як одне слово «Ентузіастед», або можете його поділити на два слова, самі знаєте які. Так, ну це такий вступ був, а що ми сьогодні будемо робити, зараз розкажу. Ми ж знаходимося тут, де ми купили це не для відпочинку, в нас воно його не було. І не тому, що ми любимо займатися землею, не тому, що ще з якихось причин, а тому, що потрібно заробляти гроші для того, щоб купляти хліб, булочки, каву, халву і все таке інше, і платити за газ і за світло. Тому кожного року треба щось робити. От. І що робити ми будемо сьогодні? Ми будемо сьогодні підготовлювати ґрунт. Чим і для чого? Передягнуся і розкажу. Не переключайтеся. Ну все, я вже передівся і спочатку розкажу, чим ми будемо готувати ґрунт. Ґрунт ми будемо готувати ось цим прекрасним апаратом. Апаратейшн, який називається мотоблок Кентавр. Працюю я вже ним не перший сезон. 6 кінських сил, дизель. Що у нас тут по пальному робиться? Споживає доволі мало. Та що ж тут? Стільки багато всяких. О, солярки ще тут багато. На сьогодні мені з головою хватить. Апарат непрожорливий, скажімо так. Ось так він називається. Так, і що, дивіться, що я, що сьогодні, в чому загвоздка. Завжди я був з Іванкою, вона чік потримала, я фрезу поміняв. Сьогодні я зробив отаке устаткування. Тут на пеньочок поставив його. І тут під редуктор дві цеглинки. Колесо вільне, зараз ми будемо міняти, ставити фрези. Так, а де глибиномір? Це тримати глибиноміра, хто не бачив, то вже я його міняв. Чому так стається, якщо цікавить, напишу в коментарях, хто хоче мотоблок купляти, як вам його не поламати, можу розказати. Та давайте відразу розкажу. Значить, дивіться, маємо тримач глибиноміра і оті болти. І я ті болти закручував до кінця, вони крутяться. От, і коли їх закрутити до самого кінця, оцей тримач глибиноміра, він не буде рухомий, він буде намертво отак стояти. А ви, коли закінчуєте фрезерувати чи щось робити рядок, ви повертаєте мотоблоком, і воно не грає. І воно більше шансів, що отут відломиться. Ще дивлячись, з якого воно металу. Або відломиться, може отам ще відломається, отам в мене зварене. Якесь. А, ні, це вже ж з заводу я поміняв. Так що треба, щоб воно грало собі так до кінця, ці болти не закручувати. І треба на поворотах краще підносити мотоблок. То там, щоб в землі оцей тримач, сам глибиномір, коли буде занурений, а на поворотах, плюс тут затягнуто до кінця, велика ймовірність, що за один сезон або й менше вам воно тут відломиться і прийдеться вам якусь тисячку одну витратити на
тримач глибиноміра. Глибиномір навряд чи що зламається. А потім ви замовите, воно вам не підійде десь отут, чи отут, чи палець той не буде влазити. Ну так як в мене було. І то буде вам лишня морока. Так що лучше дотримуйтесь оцих таких мінімальних рекомендацій, які я сказав, і буде вам добре. Так, тепер як міняються тут фрези? Все дуже легко, коли двох, а коли сам, то треба якісь такі хитрі чи не хитрі знаряддя. Тут розшплінтовуємо, виймаємо пальця, знімаємо колесо. О, дивіться, як воно легенько знімається. Я коли ще не мав мотоблока, думав, що то все набагато складніше. Може і ви зараз так думаєте. Бачите, воно просто отак. Все, колесо зняли, і отак його треба обов'язково відкотити звідси. А тоді беремо фрезу. Фреза теж має певні особливості. З одної сторони вона має таке ніби таке сточене, робоча сторона, а інша сторона тупа, так як тут. Я перший раз поставив неправильно своєю стороною, і відповідно воно з одного боку нормально фрезерувало, з іншого ненормально. Так само насаджується і зашплінтовується, і все. О, дивіться, якщо показати одною правою, це робиться. А, пеньок мішає, трошки не такий діаметр, як в колеса. Колесо не впиралося, тут мішає. Ну зараз, ну в принципі ви зрозуміли. Так, по суті тут навіть того пенька не треба. Просто отак. Опа, переважується. А це добре. Треба буде тамте міняти, переважимо сюди. Народ, все геніально, дуже просто. Як я раніше до такого не додумався. От собі раз, і все. І ти собі чик, чик, чик. І знімаєш собі колещат. І ставиш собі фрезу. Просто дві цеглинки. Бачив в інтернеті всякі такі хитромудрі винаходи, щоб піднімати мотоблоки. Ну, доволі цікава штука. Але в мене нічого такого нема. Ми все робимо дуже просто. Так що дивіться, не бійтеся мотоблока. Все міняється одною лівою. Без допомоги сторонньої. Зашплінтовуємо. І зараз покажу, як заводити правильно дизельного мотоблока. Та ти що, шикарно. Правою рукою беремо за ті роги, нахиляємо, а лівою ногою знімаємо з лапки, потім з'їжджаємо з тих цигол і все. Все, мотоблок стоїть на фрезах і готовий до праці. Осталось його тільки завести. Пальне в бакові є. Все, є. Значить, перед тим, як заводити, вам треба мати такі навушники. Треба поставити газ. На середину, чуть більше на середину, не знаю, наскільки хочете. Ну, мінімум на середину. Потім треба, щоб він стояв на нейтралці, це по інструкції. Ну він і так у вас не поїде, поки не вижмете щеплення. Ось це, бо воно тут не так діє, як в машині. В машині пускаєш, тоді їде, а тут вижимаєш і тримаєш, тоді воно їде. А поки воно не вижите, воно не може поїхати фізично. От. І що ми робимо? Ми нажимаємо оцей, забув як воно називається, оцю штуку нажимаємо, такий флажок. Воно не тримається. Тому ви тримаєте його пальцем, берете за шнурок, який дергати, і раз, до упора, два, три, все, зробили три рази, просто протягнули, і оцей у вас флажок зафіксувався. Зафіксувався він, тепер ви берете знов і дергаєте. Ви дергнули. Тут може бути різна довжина по-різному. Часом чуть-чуть висунеться. Зараз висунулося стільки. Флажок відпав. Ви флажка, він зараз зафіксується сам. Він не завжди фіксується. Дивіться, раз. Все, він зафіксувався.
І тільки після тих підготовчих робіт, тільки тепер треба різко потягнути, і він заведеться, і різко відпустити. Тоді підійти, збавити газ. Значить, зараз ми проведемо таку процедуру. Підготовчі роботи ви побачили, бо по-інакшому він не заведеться. І якщо вам новий, я думав, може бракований, може не вмію. Ну, 90% я вірив, що я не вмію і надіявся. От. Так що у вас будуть проблеми, якщо ви не зробите все вірно по заводці мотоблока. Зараз будемо його заводити. Насадимо відразу навушники. Стояв він з минулого року. Ні, з весни стояв. Попробуємо, чи заведеться. Так. Спираємося ногою. Мотоблок заводиться шикарно. Це Центавр. Тут вони він колись був на газові рок. І зараз ми ним їдемо працювати. Не переключайтесь. Ставте лайкосики. Так, як ним їхати? Маємо важіль переключення передач. Тут є перша туди, нейтралка. І друга. Ми вмикаємо першу. Хопа, все, він на першій. Коли ми вижмемо щеплення, він поїде. Будемо зараз працювати, зараз розкажу, що і чому і як будемо робити. Так, дивіться, отут в мене крапельний полив, я колись мав на обережі проїхати, продіскували трубу. Тепер мені треба якось проїхати так, щоб не продіскувати трубу. Як це зробити? Якось отак. Зараз під'їдемо ближче. Під'їхав і просто перекидає. Мало-помало переїжджаю. Ура! Є! Все. Мажури, що все. Ми вже знаходимося на нашому об'єкті. Ось ця діляночка. 5 на 6 метрів. Тут буде рости полуниця. І я вже замовив полуницю. Касетну розсаду, яка дуже добре приживається. Який сорт побачите пізніше, яка приїде. А вибір всіх сортів є в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм наш канал. Якщо у вас немає телеграму, просто зайдіть в Play Market і скачайте телеграм. Це там все просто, так як вайбери, тільки цікавіше. Ну а ми починаємо, зараз будемо виробляти оце поле, щоб садити полуницю. Робота триває.
вже є ознака, бачите. Оце тільки перший слід, щоб продіскувати ту солому, яка тут була, під якою був експеримент з картоплею. От, так зараз поїжджу, а потім вже буду нормально робити так, коли подрібниться і заробиться трошки солому. Ну все, завершив я обробіток ґрунту. Отак вийшло. Дивіться, як вийшло. Дуже пухкий ґрунт, дуже пухкий, але водночас дуже сухий. Дивіться. Дуже. Дуже. Дуже пухкий, дуже. Просто що дуже сухо. Тут вже полуниця посаджена, сподіваюсь, весною вона відросте, відмолодиться. І ми обробимо міжряддя, щоб не було бур'янів. І нехай вона пускає вуса і собі ковром росте. От, а тут ми ще досадимо. Вже я заказав касетну розсаду, касетна краще приживається. Ми це побачили на цьому полі. Ми тут садили і копанкою, і касетною розсадою. Касетна приживається краще, тим більше, коли зараз така посуха. От, і не знаю, будемо чи не будемо кидати крапельне зрошення заряди, заради отих 100, чи скільки там, 130, 100 розсад, аж з того кінця на той, не знаю, будемо чи не будемо, чи будемо вручну поливати. Про все це буде далі в нас на каналі, так що обов'язково підпишіться, дуже багато цікавої зараз буде такої інформації, контенту, робіт, підписуйтеся, будемо на зв'язку. Ентузіасти! Тепер, перш ніж його глушити, треба, щоб він трошки попрацював на дуже такому маленькому холостому ходу. А, бачите, отак буває. Чуть-чуть десь, чуть-чуть. І вже він заглох. Хотів такий мінімальний виставити газ, щоб він попрацював трошки, потім заглушити. Ну нічого. Все. Оце ми зробили. Зараз знову відчеплюємо фрези, ставимо колеса, очищаємо фрези. От. І підготовка ґрунту на сьогодні буде вважатися закінченою. Нагадую, що ми продаємо розсаду полуниці, саджанці, малини. Сортів є безліч різних. Полуниця класно приживається, тому що це касетна розсада і ціна дуже-дуже дешева. Заходьте в наш телеграм-канал, посилання на телеграм буде в описі відео, а також в закріпленому коментарі. Якщо у вас не було телеграма, там нема нічого складного. Заходите в такий різнокольоровий трикутник, де англійськими буквами пише Play Market. Там пишете Telegram, скачуєте його, встановлюєте, там свій номер телефону пишете. І так само як Viber, тільки цікавіше, більше можливостей. І підписуєтесь на наш телеграм-канал, там всі комерційні цікаві, дуже вигідні пропозиції. Так що на зв'язку і в Ютубі, і в Телеграмі. Слідкуйте, який ми собі сорт будемо садити по луниці. І нагадую, що тут у нас ще є плани замість оцієї малини посадити. Продовжити, вірніше, отак рядки аж туди іншими сортами. Тут в нас є полана, ми її чіпати не будемо, вона буде в нас рости, ми будемо її доглядати, удобряти, будемо на наступний рік просто більше давати всього, так щоб вона була така потужна, шикарна і класно родила. От. А тут будемо садити інші сорти, нові, всі вони також продаються в нашому телеграм-каналі. Все, отак цегли підставив. За ручки підняв, ногою їх підсунув і собі спокійно міняєш фрезу.
Все, народ, я вже їду додому, все на сьогодні заплановане зробив, треба зараз смачненько поїсти, потім чимось солоденьким закусити і запити аромоксамитною, гіркою, міцною кавою допіво. Я так люблю, такий сет з основної страви, солодкого чогось і кавою все шліфанути. І цей час настав. Ну все, пока, до нових зустрічей.